Отже, друзі, знову з вами я. Доброго дня. Сьогодні у нас такий марафон, виходить, з двох етерів. І сьогодні у нас в гостях спочатку зранку була людина, яка була потерпілою під час подій під Верховну Раду. А трошки раніше, ви пам'ятаєте, був перший день суду над одеським мером Трухановим, на який приїхало 70 людей з незрозумілими посвідченнями, які вони начебто показали суду і їх пропустили без запису у журнал, як всіх інших звичайних громадян. І, якщо ви пам'ятаєте, всі ці зойки в засобах масової інформації, що тепер коїться, що тепер на поліцію нападають, да, з вогнепальною зброєю, і це вже взагалі безпреділ, і вже поліція повинна їх мочити, бо це вони вже там повністю, нема совісті в них і все таке, це анархія. Ну, знаєте, всі ці люди, які дуже полюбляють порядок, і щоб коли за кордоном поїхати, щоб трійкою ходити, щоб був старший з КДБ, наглядав за ними. Оце вони завжди кричать, що це ж поліція нас, по-перше, охороняє постійно, і знайшовся такий, от така підступна людина, яка нападає на поліцію, і не просто нападає, а при цьому застосовує вогнепальну зброю. Тобто сьогодні у нас буде з нами спілкуватися саме ця людина, цей страшний нападник, цей стрілець, як його вже назвали в засобах масової інформації українських, стрілець по поліціянтам. Буде з нами людина, герой війни, ветеран бойових дій на Сході. Олександр Федорченко з позивним «Брест». Зараз ми будемо чекати, поки наш гість до нас приєднається. І будемо розмовляти про, скажімо так, більш глобальні питання, більш питання про політику, тому що, ну, чомусь всі вирішили, що пан Олександр у нас просто якийсь Рембо, який там ходить і підбиває танки штабелями, і він трошки, якби, каже, ні, я не тільки Рембо, я ще, в мене ще якісь думки є з приводу того, що, наприклад, ситуація, яка відбувається в державі, і пан Олександр хотів дуже на цю тему поспілкуватися. І дякую вам, що ви вже з нами. І зараз кнопочку, і вас повинно додати в етер. Почекаємо декілька секунд, декілька моментів, поки гаджети між собою порозмовляють і щось перетруть там і домовляться. Закулісне домовлення зараз ідуть між гаджетами, щоб, ну, співпрацювати разом. Так що поки що будемо. Але у пана Олександра горить іконка. Це показує, це гарна ознака, як каже про те, що ми можемо з ним бути в етері. Поки що забере якийсь час, може там вам треба відповісти, натиснути, так. Не було відповіді, так. Олександр, ви не натиснули на те, щоб прийняти запрошення, вам треба, або може ви, ну, помилилися і натиснули другу кнопку. Давайте вам ще пришлю ще раз. Також запевніться, що ви з нами конектуєтеся саме мобільним девайсом, щоб це був телефон. От, і знову я вам надсилаю. Ви просто не розібралися, ви не знайшли, що треба натиснути. До вас прийшло запрошення. Ви можете, не знаю, як воно, до речі, приходить, я ніколи не бачив. Мене ніхто не запрошував. Мене, от бачите, я такий добрий, всіх запрошую, мене ніхто не запрошує. От. І тому я навіть не знаю, що там треба натискати. Подивіться
У вас щось десь вискочити повинно, як я розумію, бо ну, більшість людей якби знаходила цю кнопку. Ви явно її не знайшли, бо не було від вас навіть відповіді. Не знаю, де вона там виникає, ця кнопка. Може, хтось підскаже нам зараз. Поки що не можна. Все, розібралися, да? Доброго дня, розібралися? Треба було просто повернути телефон горизонтально. Вертикально він не хотів працювати. Ну, англійською правильно. Пише, я не зовсім зрозумів. О, добре, що ви підсказали. Тепер я буду ще, ну, зроблю якби додаток до інструкції, які я завжди кажу. Тобто правильно, він побачив, що якби формат у нас горизонтальний же, де я ж почав горизонтально, ну, щоб воно на два екрани нормально тут ділило. От, і тому він не хотів це сприймати. Добре, будемо знати на майбутнє. Ну, так, я вам щас скріншот пришлю, як це виглядає. Так, я зробив скріншот. Рад вас бачити. Тобто, ну, в нас в гостях, повторюю, Олександр Федорченко, позивний Брест. Це людина, яка прийшла Іловайськ. Це людина, яка, коли трапилося те, що трапилося, фактично трапилося зрада, самосправжня, і неграмотне командування іншими підрозділами, які повинні були допомогти добровольчим підрозділам, які зайшли в Іловайськ. Була це військова, якби велика там помилка, і з цього загибло, попало в полон багато людей. І Олександр Федорченко, він вирішив не здаватися, він не склав зброю, він завдав шкоди ворогу з вашим побратимом Усач, наскільки я пам'ятаю. Ви там підбивали ту техніку броньовану, танки, БТР, всі ці діла, і ви з зброєю в руках вийшли з Іловайського котлу. І потім, як я розумію, ви приймали активну участь в якихось протестних рухах. Тобто ви з'являлися там, да, ви там були, ви там вважали, що повинні ви особисто там бути, наприклад, да, і цим щось продемонструвати. Що вас змусило, ветерана війни, людину, яка є героєм України, має таке звання і нагороди, людина, яка навіть отримала нагородну зброю від міністра МВС, що вас змусило кудись ще йти, чому вас не сиділося вдома, в затишку, да? Скажімо так, почиваючи на лаврах, да? І все таке інше. Чому ви там опинилися? Що змусило вас? Ну що, що мене змусило? Мене змусила байдужість та зухвалість наших можновладців. От. Мене змусило йти на підтримку людей. Те, що взагалі неподобство, яке відбувається в країні після того, як прийшов я після захисту країни проти зовнішнього агресора, я побачив, що нічого взагалі не змінилося, і ця революція гідності, ну, вона не відбулася. От, взагалі, ті вимоги, які вимагали люди, і заради чого були таке мільйони зібрання людей, нічого не відбулося. Все злили в унітаз. От. Як я приїхав, вернувся, і коли демобілізувався, я в останні часи, останні місяці дослужував у військовій частині 3018, яка знаходилася в Гостомелі. От, я проживав в готелі «Ірпінь», який знаходиться в городі, в місті Ірпінь. От. І я побачив жахливі речі. Я побачив, як забудовники вирубують ліси, от, забудовують лісний масив домами, причому не забезпечують інфраструктурою. Дитячих садків не вистачає, каналізації не вистачає, водопостачання не вистачає. Ну, люди просто заробляють гроші, а на проблеми людей їм начхати. А всіх людей, які з цим не згодні, вони катують, б'ють, от, присилають туди своїх бичків, і, а інших саджають по буцегарням. Тобто, ну, зараз це все більш зухвало відбувається, тоді було так менше, ну, видно, але це все відбувалося.
От, і тому я з цим не погоджувався. Не за це загинули мої брати, не за те ми воювали, не за те ми захищали. Ми не цих крадіїв і шахраїв захищали. Ми захищали країну, ми захищали наш добробут, ми захищали наше майбутнє і право на особисте бачення, як все повинно відбуватися в нашій державі. Ніхто не повинен нам казати, як ми повинні жити. Це наше власне право, яке прописано Конституцією України. От. А вона попиралася і попирається, продовжує попиратися на кожному кроці. От. Ну, зрозуміло. Тобто, як я розумію, після події на Майдані ви побачили, що відбувається справжня агресія Росії проти України, і ви вступили в добровольчий батальйон, чи пішли в воєнкомат, чи ще кудись, і ви взяли зброю до рук і пішли захищати країну. Але ви захищали не тільки країну, ви також захищали, як я розумію, те, що повинен бути дати Майдан, результати Майдану. Тобто ви пішли на захист цього нового шансу на гідне життя, і після того, як ви звідти повернулися, ви побачили якусь, як я розумію, Януковщину знову. Тобто ви побачили, що нічого не змінилося, що ці люди крадуть цинічно, і ці розмови про те, що ну зараз важко лише тому, що йде війна. Я так розумію, ви це не сприйняли, а побачили, що важко не тільки тому, що йде війна, а ще тому, що люди продовжують зухвало розкрадати країну. Правильно? Я дуже чудово розумію, як повинна відбуватися перемога. От вона не обов'язково повинна відбуватися військовим шляхом. От. Люди, які б вони не були, там сепаратісти, чи українці, там, чи порохоботи, всі вони хочуть гідного і гарного життя. О. І якби почала розвиватися Україна от, економічно, от, якби провели люстрацію, і у цих всіх негідників, які продовжують керувати нашою державою, займати відповідальні посади державного рівня, от. Якби їх прибрали і поставили туди справжніх людей, справжніх українців, які люблять Україну і прагнуть змін, то все швидко б скінчилося. Якби в нас почала зростати економіка і все таке інше, то ніякий сепаратист, ніякий шахтар не почав би проти цього бунтувати. Вони б всі склали зброю от, і сказали, навіщо нам ваш гнилий, сраний руський мір? Нехай ми будемо жити в вільній, незалежній Україні і будемо жити так, ми бажаємо, як бажаємо за потрібне, а не так, як нам будуть розказувати оці окупанти, які 100 років, та яких 100 років, які вже майже 400 років окупували нашу країну, а окупували вони не силою і не своїми якимись там божественними там здобутками чи знаннями. Вони завоювали країну брехнею. І нас продовжують цією брехнею годувати, і, на жаль, більшість нашого населення цю брехню жеруть. Бо у них те, що жувати велике, а те, що думати маленьке. От такі от справи. Зрозуміло. Ну, дивіться, багато людей каже нам, там блогери є різні, там лідери суспільної думки, що ну все нормально, це просто так важко, і вони кажуть, що там важко і в інших країнах було, і це просто треба ще почекати, потерпіти, і ми йдемо там в світле майбутнє, і взагалі президент робить все, що може, всі інші роблять все, що можна, треба просто сумлінно працювати. От як ви бачите, чи може і справді проблема в тому, що українці просто ледачі якісь, да, і вони недостатньо там сумлінно працюють, і це є проблемою, чому і стагнація економіки, і нічого не розвивається, і продовжується, ну, незрозуміло що, і у людей просто нема вже цієї можливості щось купити. Покупна ця можливість дуже-дуже знизилась. Як ви вважаєте? Ви знаєте, я дуже з порохоботами дуже згоден. От. Наші можновладці роблять те, що можуть. От. І те, що хочуть. Бо в нас нема суспільства, в нас нема розуміння, що ми повинні тримати, як у нас є Олешко, Віталій Олешко Бердянський, який наводить порядок там, вони там в 10 цих можновладців хапають за горло і вимагають від них відповіді за кожний їхній вчинок. От, і таку дуже чудову картинку там поставили.
це їхній стрім. От, і як реклама, гусь такий з длинною шиєю, і рука така, яка держить цього гуся за шию. Отак ми повинні тримати всіх можновладців. Отак кожна людина повинна відповідати перед народом. Коли тячівці хлопці приїхали під Верховну Раду, да, і запитали відповіді від Парубія, що ви робите? Прийдіть людям, розкажіть, може ми чогось не розуміємо, може ми тупі, прийдіть нам поясніть. А що вони зробили? Прийшли, поламали всім голови і хребти, і оце нам показує, що робить наша, блядь, я вибачаюсь, наша держава. До чого вона нас веде? Та вам можна, не вибачайтеся. Не треба показувати якісь космоси. Ось прямі наслідки. Це наші здобутки. Це те, заради чого ми 5 місяців стояли, щоб в очі в людей розплющилися очі, щоб вони побачили, що насправді відбувається в нашій країні. Зрозуміло. Якісь високі матерії до наших людей не доходять. Зрозуміло. Тобто, так. Ну, дивіться, тячівські хлопці, вони продемонстрували насамперед, що їхня локальна влада повністю дисфункційна. Вона не може там якийсь знаходить папери, начебто тільки раз в квартал вони можуть там зібрати. Це негайне зібрання, яке люди вимагали, щоб вони зібрали. Да? А потім виявилось, що закон зовсім не так каже, що можна будь-який час його зібрати, якщо цього ситуація вимагає, і все таке інше. І, тобто, місцева рада продемонструвала повну, ну, дисфункційність, і тоді вони поїхали вже в Київ, і Київ продемонстрував, як ведеться з народом діалог. Тобто, як я це бачу, зараз українського народу, ну, просто, виходить, нема ніяких важелів. Те, що ви розказуєте про хлопців, я просто зараз би пояснити, бо я не зрозумів, де це саме відбувається, що там 10 хлопців, да, і вони як гуся їх за шию тримають і все таке. Ну це ж ненормальні відносини, ну я не звик, що хтось тут в Аризоні їде і губернатора чи там, там каунті екзекютів тримають його за шию там і постійно там сидять над душею і дивляться, щоб він все робив правильно. Мені здається, ну, що влада ця вже керувати просто не може. Вона може лише щось давати наказ, да, і якимись поліцейськими силами, якимсь терором намагатися, щоб люди сиділи тихенечко і виконували накази. Просто хлопці, це Бердянськ, це Азовське море. О, так. Вони показують людям, як треба взагалі, ну, керувати своїм життям. Що не хтось повинен це робити, а є посадовці, да, є той самий мер, є секретар там міської ради. В кожного є свої обов'язки. Є там начальник жилищно-комунального господарства, який відповідає за загальний порядок в місті. Але коли нічого не робиться, до них приходять конкретно і питають, а чому це не зроблено? А ну відповісти нам на такі питання. А відповідей нема. Вони як миші по норам ховаються, бо нема що людям відповісти. Вони в прямий стрім ведуть. Чого вони бояться? Вони бояться прямого стріму, прямих камер. Бояться вони, ці щури бояться правди. От. І саме правда наша головна зброя. Не РПГ, не якісь фейкові гранати, які вони знайшли нібито в нас під цим, під палатками там, чи там, де вони їх знайшли, мені невідомо. О, це все брехня. Вони живуть брехньою і маніпуляцією. А наша правда, наша зброя – це правда. І саме правда переможе. Бо жити 500 років в феодальному строї в 15 віці, ну це неможливо. Це їхній час вже давно минув. Все. Зрозуміло. Їх підтримує тільки те, що генофонд нації наші знищений. Розумних людей знищили або вивезли за кордон там, в Росію, там, на Соловки, в Сахалін, куди завгодно. От. А сюди позавозили гопоту з Росії. От. Уголовників на Донбас, в Запоріжжя. Там. В нас в Запоріжжі, я сам з Запоріжжя. Так? Хоча народився в Хабарівському краї і з 6 років прожив в Запоріжжі. Так от у нас є мікрорайон Павлокічкас. От, в тому Павлокічкасі спеціальні общежиття стоять для уголовників. І там живуть уголовники, які працюють на цих заводах. Там завод, там десятки квадратних кілометрів цих заводів. О. Так от я от кажу, що позавозили, і це не єдине таке місце. Гопоту нам позавозили, і ця гопота нам розповідає українцям, як ми повинні жити.
Ну, це ясно, що це було системно, робилося ще радянським урядом, так. Так, так. Так, що після Голодомору відбувалося, скільки людей загинуло, повимирало, у всі ці хати позаймала гопота і п'яниці. Люди ні до чого не здатні. Зрозуміло. А титульна нація була вивезена та знищена. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що вас змусило в той день з'явитися перед цим приміщенням суду над Трухановим? Що саме, з чим ви там не погоджувались, наприклад? Або чому ви вирішили, що ви там повинні бути в той день? Ну, спочатку я розкажу версію слідства, от, яке вони мені висувають підозри. От, по версії слідства, от, я єдина людина з внутрішнього корпусу батальйону «Донбас», з руху визволення, от, яка прийшла під Солом'янський суд в підтримку Труханова. От, щоб всі розуміли, да, яке в мене звинувачення. От. І саме тому мене спакували як злочинця. От. І саме, мабуть, тому вони хотіли мені ці кайданки без пред'яв одягти, бо хтось їм десь наплів, що я прийшов захищати Труханова, а не проти нього. А те, що туди прокралося 70 чоловік, там невідомо як, то, ну, то нікого не стосується взагалі. От. А моя офіційна версія того, що відбулося, от, то я вам кажу, що так, як відбулося, так як я сказав на суді, що я побачив, що принижується моя честь та гідність, що оці люди в невідомій чорній формі порушують мої права. Вони не пред'явили мені ніяких звинувачень, вони не пред'явили мені жодного документа. Мене просто схопили, затягнули в толпу беркутівців чи поліціянтів і почали бити з усіх сторін по голові та по тулову ногами. От. І це був мій особистий спротив. Це був постріл попереджувальний. Що, бо в нас були такі випадки, що в нас вже трьох хлопців заарештували, а одного депортували. У нас Анатолій Виногородський в Маріуполі, Вано вони депортували насильно, да, я знаю. А Вано депортували, так. Хлопцям не було звинувачень, їх просто заламали, поклали морди в асфальт, надягли кайдани та вивезли в Маріуполь. І ми особисто казали, що такого більше не буде. Ми вам цього більше не дозволимо. От. І мій випадок, це був попереджуваний випадок, ну, вчинок. От, бо насправді ми з цим не згодні і згоджуватися з свавіллям влади ніколи не будемо. Ми не дозволимо безкарно порушувати наші права. Зрозуміло. Ну добре, я, чесно кажучи, не хочу, щоб ви пояснювали про постріли. Ми всі бачили відео, ми бачили, в якому стані ви були. І, ну, я не хочу, щоб ви щось пояснювали, що може вам нашкодити, бо ще, як я розумію, буде судовий суд, правильно? Там, так, ну, так, ваші... Так. Працюють правозахисники, і давайте саме цей момент ми обговорювати давайте не будемо, щоб ніяк не зашкодити вашому захисту в цій справі. Бо, ну, людину, яку звинувачують в нападі на поліцейських, і при цьому ми бачимо, що цю людину волочать лицем вниз по асфальту, б'ють ногами, і лише потім ми чуємо ці постріли, і ми знаємо, що ці постріли, це не може бути ніякого монтажу, тому що видно синхронно видно реакцію людей на ці звуки, да, як люди почали озиратися, там, потім закричали зброї і все таке інше. Ми це, давайте, не будемо розглядати. Ми розуміємо, що ви були не в тому стані, щоб на когось там нападати або бути загрозою. Там навпаки, там треба розглядати неграмотне абсолютно поводження поліції з людиною, яка, наприклад, може бути озброєна. Вони настільки не звикли, що в українців нема чим себе захистити, і я є одним з головних адвокатів того, щоб українці всі адекватні, всі проукраїнські були озброєні для свого самозахисту. Тоді це змінить цей баланс, і криміногенну обстановку змінить, і баланс відносин між владою та вільними громадянами України. І поліцейські настільки не звикли, що хтось може мати абсолютно легальну при собі зброю, що те, що вони чинили, вони абсолютно нічого не мають спільного з безпекою.
або з безпечним поводженням навколо зброї, або безпечними процедурами навколо людини, яка може бути озброєна. Бо вони вже настільки звикли, що ці люди не озброєні, безправні і все таке інше, що вони поводять себе так, що навіть не віддають собі, якби, ну, не розуміють, що вони роблять. Скажіть, будь ласка, чи це правда, що міністр МВС Аваков після цього випадку начебто дав якийсь указ, який позбавляє вас права тепер мати зброю легально, чи що це? Так це правда? Ну, я особисто в очі не бачив цього наказу, мені його ніхто не надавав, от, але коли я забирав свої речі з, у слідчого, от, то мені, в мене дозвіл на зброю мені не повернули, мені кобуру не віддали оперативну, ну і звісно ж зброю також не віддали, кажуть, що це речові докази і вони на експертизі, це... Ну, отаке. А про наказ Авакова я просто особисто від нього чув по телебаченню, що він відізвав мій наказ на нагородження мене. Тобто цей, він це об'явив по національному телебаченню, правильно? Так, так. Ну, ясно, оголосив. Ну, зрозуміло. Добре, як ви бачите перспективи, скажімо так, отримання перемоги суспільства над людьми, які, ну, називаємо речі своїми іменами. Ці люди просто використовують державні установи України в яких своїх приватних інтересах. Виробити, вкрасти, вивезти, обрехати, набрехати. А потім, коли хтось стає незадоволеним цим, і коли в людей терплячка закінчується, потім цих людей силою розігнати за допомогою засобів масової інформації, зробити з них якихось бомжів, злочинців, нападників, кого завгодно, лише щоб люди не знали, що це справжні люди, що це герої. Як ви бачите перспективи боротьби з цим ганебним оцим захопленням влади і владних повноважень людьми, які не цураються навіть іти на злочини? Ну, в нас тут з вами погляди дуже схожі. От. Єдина різниця в тому, що в мене не було бачення, що можливо взагалі утворити таке утворення, як закордонна українська повстанча армія. От. Але в мене було ну, друге, ну, інше бачення. Що ми повинні робити осередки. От я сьогодні, вчора в мене не вийшло, от, а сьогодні я дивився вашу співбесіду з Семенихиним. Нам пропонують в чергове там навколо чогось об'єднуватись. Хоча навколо чого? Нас, ну, чомусь у нас така риса, от мені несприйнятна взагалі. Є певна сила, коли котра вже цим займається. Да? От, рух нових сил, рух визволення. Да, в нас з рухом визволення трохи розійшлися інтереси в плані тому, що ну, перш на все в нас була домовленість, що в нашому протестній акції не буде ніякої політики. Але ми з перших днів побачили, що ну, не відбулося те, чого ми домовлялися. От. Ну, не відбулося, але навіщо зараз перегортати сторінку, яка відкрита, на інший бік, от, брати наші три законні вимоги, ну, за що ми стояли взагалі, за що відбувалася ця акція. Це зняття депутатської недоторканності, перша. Це прийняття законопроекту про антикорупційні суди, друга. І третя, зміна виборчого законодавства. Його зараз взяли, подрібнили на 7 пунктів і кажуть, оце наша вимога і ми будемо це робити. Я не розумію, навіщо це робити. Я не виступаю проти Семенихіна. Я не кажу, що не треба об'єднуватись з ним там, чи з кимось іншим. Я просто не розумію, навіщо, ну, навіщо ми все ускладнюємо. Ми ніколи не зможемо перемогти, доки в нас буде... Ну, чіткої, я зрозумів, чіткої мети, я зрозумів вас, да. Так, тобто, в нас цілеспрямований повинен бути потужний удар, от наша вимога, от її виконуй, все. Все да, інше, я зрозумів. І так, тобто, ну, спрощення, ми повинні... Да, да. Спрощення, воно підвищує шанс того, що буде це отримано, я розумію. Тобто, дивіться, ваша логіка, з котрою я погоджуюсь, заключається в наступному. 4,5 місяці ви вимагали, щоб три
вимоги було виконано, і вони їх не виконали, да? А тепер Семенихін хоче, щоб 7 вимог було виконано там в один день, чи там в один тиждень, чи щось таке. Тобто я розумію ваш скептицизм, я дещо скептично ставлюсь до плану пана Семенихіна, тому що, ну, я просто вже бачу, куди це все, динаміку процесу, да? І, чесно кажучи, я оголосив колись, що те, що робить Саакашвілі і ці багатотисячні марші, це останній шанс для влади, для можновладців, якогось мирного вирішення цього питання. Я впевнений, що більш після цього, що намагався зробити Саакашвілі, і ви бачили, ми всі були свідками, як вони його позбавилися, да? Там, як пан захотів, дав громадянство, захотів, не дав громадянство, і все таке інше, і заволосся людина, політика такого рівня, витащили з України, да, фактично, і це світ це побачив, Вашингтон це побачив, і всі інші це побачили, то там все вже зрозуміло з ними стало. І я після цього, ну, особисто я об'явив, що я не вірю в будь-які там мирні ці спротиви або можливість. Ці люди просто там пропонували йти під маєток Авакова, наприклад, там щось протестувати. Ну, вони посміються з нас і будуть продовжувати робити те, що вони роблять. Так, пан Олександр, ви мене чуєте? Бо здається, що у вас щось з зв'язком стало погано. Зараз будемо сподіватися, що буде що, ну, я не бачу більш ніяких, на жаль, мирних засобів. Це моя особиста думка, суб'єктивна, а людям вже вирішувати, хто, як, чия думка є більш якоюсь конструктивною в тій ситуації, яка зараз розгорнулася. Самим головним двигуном, на мою думку, самим головним двигуном того, що відбувається, є насамперед безкарність. Покарання немає. Покарання є простим людям за мішок картоплі. За це покарання є. А от якщо ти вже цілий потяг вугля вкрав, то там вже з покаранням зовсім по-іншому. Да? Або людей набрехав, або незаконно отримав, і, або маєш владні повноваження. Там покарання фактично немає. Тому коли ми почнемо з базису, да? Basic things, як це кажуть американці, спочатку з цим треба розібратися, потім ми вже будемо розводити філософію і казати, що там не так. А коли нема покарання, то нічого не буде. Так, будемо намагатися зараз пана Олександра знову якось. Пан Олександр, якщо ви бачите мене, ви зараз бачите ефір, будь ласка, якийсь коротенький комент напишіть, щоб я знову вас побачив і спробував додати. Так. Таке в мене бачення, те, що я з вами ділюсь, і ми хочемо, ми для того вислуховуємо різні думки і різні погляди, бо кожен ходив в своїх черевиках, розумієте? І кожен бачив це життя по-своєму. І не можна казати людині якось догми якийсь там на нього впроваджувати. Ні, всі повинні дійти до якогось єдиного висновку. І коли багато людей дійшло до єдиного висновку, то це дуже велика робота, означає, була зроблена, да? Щоб ці люди незалежно одне від одного дійшли до таких висновків. Так, пан Олександр, бачу, що ви є, але нема іконки. Щось пішло не так, у вас перервався зв'язок. Тому давайте я зараз спробую. Ні, я не можу вас додати, бо сподіваюся, у вас там ніхто не включив ніякий інший девайс. Давайте зробимо так, якщо ви мене чуєте. Давайте зробимо так. Візьміть зараз, виключіть повністю телефон, повністю, і потім знову його включіть. Бо в мене нема опції вас додати. У вас повністю зараз там щось зависло чи щось сталося. Будемо вас чекати. На вас чекати. Да, все, ви почули мене. Виключаєте телефон, знову запускаєте, знову ходите в Facebook, в Етер, і у вас повинна з'явитися ця іконка, тому що там у вас слабенький трошки зв'язок, як я розумію.
Ну, давайте поки що поспілкуємося. Люди в цілому деградують, що з ними построїть. Ну, треба людям роз'ясняти. Люди не деградували до такої ступені, щоб взагалі нічого не розуміти. Да? Багато людей просто ходить і, скажімо так, намагається якийсь душевний для себе зробити комфорт тим, що вони повторюють сентенції, які вони постійно чують з телебачення. Да? Так, о, бачу, що ви хочете додатися. І кудись ви поділися одразу. Починається ця тема. Ці айфони. Київ не вийде ніколи. Ну, слухайте, як будь-яке місце, ну, Київ це є місто. Не забувайте, що саме в Києві мешкають ці журналісти, які брешуть, правильно? Ці люди, які там конвертиками бігають, всі ці помічнички цих народних депутатів, які не є незалежними, а є проданими, правильно? От, вони всі там мешкають. Київ – це місце пристосуванців, давайте не будемо про це забувати. Але Київ є різний. Є Київ, який, ви пам'ятаєте ту світлину, ці дівчини, яка на високих підборах йшла і несла шину. Так, а чому я вас не бачу? Ви мені кидаєте. Так, давайте ще раз спробуємо. Так, не бачу. Так, спробуйте написати якийсь коротенький меседж, може, так, ми вас додамо, бо щось. Я бачу, що ви даєте запит, але там люди понатискали кнопки, тому що вони не розуміють, що вони роблять, і вони там позаймали весь цей лист, я вибачаюсь. От. І, на жаль, ви туди, я бачу, що ви даєте запрос, але ви туди не потрапляєте. Так. Не можу поки що додати. Ну, чесне телебачення, воно буде тоді, коли, по-перше, стане нормальний конкурентноздатний ринок медіа, мас-медіа. Для цього треба, щоб, по-перше, у людей були гроші. Тоді та реклама і все інше, що йде на телебаченні, воно отримує ревеню, да, і за ці гроші канал може існувати. Але коли цього немає, людей грошей немає, то канали існують за подачки, конкретно подачки, кого? Олігархів. Саме олігархи вкладають гроші в ці канали і використовують їх. Що відбувається потім? Вони починають, ну, вони не хочуть, щоб було якесь там телебачення суспільне, да, не заангажоване. Ні, вони починають тупо по кіосочному гнати, що в їхньому кіоскі жувальна гумка краще, ніж в будь-яких кіосках. Розумієте? Ну там це імбіцільна ця ментальність. І в них багато грошей, бо вони вже багато цих жуїк напродавали за ці всі роки. І так, будемо чекати, поки пан Олександр перестартує свій телефон і напише коротенький якийсь меседж, тоді комент, тоді ми зможемо додати. От. І тому ну, ринку медіа в Україні не існує. Такого ринку, як, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, або там в Європі, чи ще десь. Плюс в тій ситуації, яка склалася в Україні, треба терміново міняти законодавство і робити все для того, щоб телеканали були саме не заангажовані. Так, я бачу, що ви на місці, але іконки немає. Я не можу вас додати. Не можу вас додати. Спробуйте дати ще один запит. Може він тут вискочить. Але біля вас, пан Олександр, немає іконки, відеоіконки, яка є у в інших, наприклад, користувачів. І я не можу вас додати. Я думаю, що щось технічно там у вас.
Щось не так. Так, от ви з'являєтесь і одразу щезаєте, розумієте? Ви з'являєтесь і одразу щезаєте. Я не можу вас додати. Щось там з зв'язком, бо зв'язок слабенький. Може, сядьте ближче до, де у вас знаходиться там раутер. Перезапис зробіть, да, всього може зробіть. Я вибачаюсь перед глядачами, якісь у нас такі технічні, там в Києві. Недоліки. О. Тобто це дуже важливий, треба приймати. Так, людина мені дуже надоїдає. Пан Павел, будь ласка, перестаньте мене, ну от, мізки мені компосувати своїми меседжами про ваше бачення. Ну, будь ласка, ну вже дивитися, дивіться, не подобається, не дивіться. Не треба мене ставити в позу студента, а себе, що ви якийсь професор і в мене екзамен приймаєте. Будь ласка. От. І нам треба, по-перше, ну це буде одне з дуже важливих речей, це забрати можливість комусь володіти телеканалом і впливати на головного редактора такого телеканалу. Тут вже, на жаль, трошки треба, да, ці соціалістично-комуністичні. Ні, пан Олександр, у вас не з'являється іконка. Я бачу ваш. Я бачу ваш коментар, але немає іконки. Я не можу вас додати. На жаль. Так. І тут ви не з'являєтесь. Я бачу від вас запит іде. Але пані Лідія Духненко і Віктор Будницький понатискали на ті кнопки, які треба, і зараз вони тут зайняли усе місце. Я не можу їх навіть звідси викинути якось. Вони просто тут сидять. Рустаме, розповідіть про ваше фото з Макейнем, будь ласка. Ну, з сенатором я зустрічався декілька разів. Перші зустрічі були, коли ми працювали над тим, щоб Конгрес прийняв два закони, два біла ще в 2014 році, і щоб це сталося до грудня місяця. До грудня місяця, бо потім в них перерва в сесії, щоб Україна отримала це вже, ну, на щоб це пішло в бюджет американський наступного, тобто 15-го року, і щоб в 15-му році Україна це отримала. Інакше б це на рік перенеслося. І ми зробили, всі ходили там, цього добивалися. І я працював конкретно по моніторингу цих українських делегацій, які прибували, і ну, хотіли, щоб їх хтось побачив, там вислухав, да, які шукали зустрічі з конгресменами, сенаторами. І я допомагав офісу сенатора моніторити, щоб ніхто там ніяких незрозумілих не було людей, які можуть потрапити і потім скомпрометувати роботу офісу. От. І в цьому дусі декілька разів я багато разів зустрічався, тобто, з його помічниками, але сенатором, ну, раза 3-4 я зустрічався. І це було після того, як я був в Черкасах, і після моєї зустрічі з активістами Черкас з'явилася там місцева якась регіоналка, почала якусь проти мене якусь цілу кампанію, що я є якимсь там мошенникам, чи що вона там на мене писала, і там декілька засобів кишенькових масової інформації, там не масово, а просто якісь інтернет-сайти незрозуміло почали про мене там все, що завгодно друкувати. І саме головне в них було те, що я взагалі ніколи, начебто, там в офісі мене не знають. Вона сказала, я позвонила в офіс, щось таке сказала смішне. Вона сказала, я позвонила в офіс і там сказали, що його не знають. Ну, таке може пройти тільки людям, які не розуміють, як це працює. Бо будь-які запити в американському суспільстві, будь-які запити на те, що працює людина, не працює там, ну, будь-яка інформація, яка є інформацією біографічною, да, або по роботі, або по резюме, чи ще щось, на це є офіційна форма, її треба надіслати, і
цієї депутатки, щоб вона це зробила по закону, як це в Америці відбувається, бо це лише в письмовому вигляді і не вигляді електронної пошти, не вигляді якоїсь телекомунікації, у вигляді телефонного дзвінка чи що. Це їм треба отримати на це запрос, хто просить і чому. Потім вони зв'язуються зі мною по американським законам. Ні, на це кугутня, оце село не асфальтоване, що вам мізки пхають. Потім будь-яка організація, в якій я працював або співпрацював, чи ще зв'язуються зі мною і питають мого дозволу на те, щоб release information, тобто дати про мене інформацію. Я дивлюсь, тобто вони мене повідомляють, хто саме цікавиться. Я погоджуюсь з цим, і тоді вони у вигляді знову письмового листа з цими реквізитами надсилають відповідь у письмовому вигляді на те, що знаємо ми його, наприклад, чи не знаємо, скажімо так. О. І коли вона каже, що я там, тобто я зустрічався з цими активистами, а вона через два дні після цього каже, що вона позвонила Маккейну, що вона така дуже там з Маккейном там вась-вась і все таке. Пан Олександр, поки що немає іконки, не можу нічого зробити. Я бачу вас, але не можу додати вас. О, секундочку, тут щось з'явилося. От, і вона таку пулю запустила, і тоді це була моя чергова зустріч, і сенатор запросив мене в Тюсон, тут півтори години, це ще одне місто в Аризоні, де він регулярно якби провідує Українську православну церкву, і він мене запросив, давай ми там зустрінемося, продовжимо наші розмови, і я йому сказав, ну, я дякую вам, але я не можу там бути, бо в мене квітки вже придбані, я вже в Україну лечу, і я, до речі, летів саме, щоб вийти на цей протест. О. І я спам'ятав про цю Любов Майборода, спам'ятав, як її зовуть, ця черкас, вона і при Ригах була, і при тих була, і при всіх, і вона ще не забуває отримати гроші, щоб її повернули за якісь там квітки, що вона громадським транспортом користується. Тобто така тьотінька, що кожну копійку рахує. О. І я спам'ятав про цю Майбороду, і ми вже прощалися, і я спам'ятав, я кажу, Your Honor, can I take a picture with you? Ну, ваша честь, можу я з вами сфотографуватися? Він, да, нема проблем. І один з його помічників, я додав йому свій телефон, і він нас там в коридорі прямо сфотографував, і все, ми розійшлися і пішли по своїм справам. От така історія цієї фотографії, вона мені ніколи не була не потрібна, і тому я ніколи не там, я ці діла стояти там біля когось там і фотографуватися, мені це байдуже на це абсолютно. Але саме я спам'ятав в Черкасах ця вся, і тоді я цю фотографію зробив, одразу запустив в Фейсбуці, і в Черкасах пішла хвиля вже обратки на цю Майбороду, вона закрила там рота, розумієте? Ну, циганські діла, якісь циганські діла. Так, пан Олександр вас намагається сконектувати, але щось у вас там трошки буксує, але воно намагається. Тобто я отримав ваш запит, я вам надіслав, і воно там трошки щось там пише connecting, але нічого поки що не відбувається. От така історія цієї світлини з Маккейном. Це я нічого в цьому не бачу. Ну там почалися потім знову. Та все те біля туалету його піймав. Ну люди по собі судять, розумієте? У нас в нормальному суспільстві ніхто не звертає уваги, де там яка світлина, хто там з ким фотографувався. А там дуже важливо, чи тебе знають, чи тебе не знають. Яка різниця, що Ташбаєв каже? Важливо, хто його знає. Бо треба ж знати, хто там кришує, да? Маккейн криша, о, це круто, да? Так? Бачите як? Ну, це тумба-юмба, скляні буси і все таке інше. Ну, для нормальних людей, розумієте? Та і все. Маккейн, він мені підзвітний, я його виборець. Я дзвоню, в нього офіс в Аризоні, в нього і також, ну, більшу частину часу він працює в Вашингтоні. Я дзвоню в офіс і питаю, де я можу зустрітися з моїм сенатором, мені. Питають, по яким питанням, я кажу, по яким питанням, і вони дивляться на розклад і кажуть, що це зручніше, де вам зручніше, в Аризоні, чи там в Вашингтоні, чи де. Я наприклад, кажу, я буду в Вашингтоні, да? Бо в мене там якісь ще свої справи, да? В районі, який називається Ленглі, да? Чули про такий, наприклад, да? Ну, хтось чув. От. І тоді мені, наприклад, зручно це в Вашингтоні зробити. Та й все. Так, пан
Олександр, воно світиться Connecting вже декілька хвилин, але, на жаль, не можу. Чомусь, ну, воно хоч вас побачило, але не може сконектуватися. Давай подивимося. Так, давайте, знаєш, давайте цей скасуємо і спробуємо ще раз. Так. Ще раз нажав. Тепер воно вже пише, що воно вже вас прямо додає. Навіть не знаю, що тут відбувається. Я свій телефон не хочу перезапускати, бо, ну, по-перше, він досить надійно працює постійно. У мене тут досить потужний зв'язок. І якщо я буду перезапускати телефон, то ефір просто закінчиться. Ну, на жаль, будемо зараз намагатися додати. І в кого є якесь ще питання, я залюбки вам відповім. У мене нема нічого такого прям таємного там, щоб люди щось не знали. Так, секундочку. Давайте, знаєте, ще раз, я бачу, що ви з'явилися. І мені починають тут писати, коли мені це не треба. Так. Я бачу, що ви є тепер з іконкою. Давайте ще раз спробуємо тепер таким чином. Пан Олександр, іконка з'явилась, така, яка нам треба, але, ну, будемо чекати, що воно з'єднає. Воно пише, що воно вас додає, але чомусь ви не з'являєтесь поки що на екрані. Щодо Грачова, я не знаю, що це. О, о, нарешті, нарешті. Так, а що, не знаю, що це було. Може це щось у вас? Може це... Може а ми це... тут переключали вже кучу девайсів, попереключали вже точок доступу кучу. Я думаю, що це, ну, пытаются нас порубати. А, може, да, може вас почали трошки блокувати. Ну тоді, будь ласка, щось розкажіть нам ще тоді, щоб ми встигли. Ще раз питання, будь ласка. Да, розкажіть нам трошки більше, що ви бачите з цієї кризи відносин між народом і владою. І що народу робити? Який є вихід? От який є вихід у народу? Ні, ну бачите? Ні, ви є, давайте. Ви... Є контакт. Це... Я вас дуже гарно бачу, але дуже погано чую. Добре. Яке ваше бачення, от які є перспективи у людей, коли влада, ну, якби не залишає ніяких демократичних важелів? Які ще є важелі впливу на цю владу, за вашою думкою? От що люди можуть зробити? Ну, на сьогодення люди не можуть зробити нічого. От. Це моє конкретне бачення. І це бачення, яке відбувалося майже на протязі 5 місяців. От. Що ми закликали дуже багато лайнометів, да, кричать, що ми не довіряємо Семенченко, от, ми не довіряємо Єгору Соболєву, який нібито має російське там громадянство, та взагалі росіянин, агент ФСБ. От. Що ми всі бомжі, що ми рука Кремля. Так, я чесно скажу, да, я бомж. Я розлучився 11 років тому, от, з дружиною. У мене є дружина колишня, от, і в мене 2 сини. От, але є моя двокімнатна квартира. От, і я не можу собі дозволити жити в двокімнатній квартирі, коли мої діти будуть там по тещах там десь жаброкувати. Тому я сказав, заїжджайте та живіть в моїй хаті. Мені взагалі для життя нічого не потрібно. Я, ну, живу так не для того, щоб задовольняти свої потреби. От. І взагалі, ну, нас перервали, і воно таке зараз дуже скомкане трохи буде. Але коли я після Іловайську повернувся на табір Валентини Терешкові, на табір Національної гвардії в Дніпропетровську приїхали, привезли нас, то цей, в мене журналісти питали, заради чого взагалі от ви воювали? Так от я скажу, що я особисто воював за любов. От.
За любов, щоб чоловік міг мати можливість виконувати свої обов'язки. Мав надати дружині матеріальний захист, фізичний та інтелектуальний. А з нас намагається оця от пострадянська система зробити жабраків, неспроможних. І роблять з нас якийсь там унісекс. То лі баба, то лі дід, то лі сіренький медведь. Так от я за честь та гідність. Це не наша акція, це продовження Майдану, який відбувався у 2013 році. І саме чому він не завершився? Вже було все. Все було вирішено в суді, всі ці клептократи, зрадники сиділи і тряслися на своїх місцях, бо вони боялися відповідальності. І саме війна, яка відволікла увагу народу України, а народом України, я вважаю, людей розумних, не ті, які ті, які думають. І ця війна є ширмою для діючої влади. Якби цього не відбулося, оце російсько-українські відносини, насправді, це не відносини поміж державами, це відносини поміж одним мафіозним кланом, який самий найбільший взагалі в історії людства. Нас нема там України по великому рахунку, там Росії, там стран СНД. Це один єдиний мафіозний клан. І всі оці наші незалежності, що ми святкуємо, там салюти, купу грошей, паради утворюємо. Це все фейк. Це все папірова незалежність. Немає в нас ніякої незалежності. Ми залежимо від мафіозних кланів. І тому єдина наша можливість – це подолати ці мафіозні клани. А подолати можемо ми тільки народним спротивом. І це можливо зробити, тільки, от ви правильно кажете, через територіальні громади. Це єдиний шлях, який може утворити тиск на владу. Інакше ми нічого зробити не можемо. Оці всі депутати, оці всі... виборці, які начебто обираються, але це все, вони так це все спотворили і все так прописали, що вони 27 років вже по колу кружать, як жабраки. І нам зараз намагаються протюхати там нову політичну еліту Юлію Тимошенко, що прийде жінка і врятує Україну. Та це стара система на свалку. Взагалі, от моє особисте бачення, що у ці політичні партії, як комуністичну партію свого часу, треба скасувати, як ті, що не виправдали довіру людей. Вони, кожна політична партія мала своїх представників на усіх місцях державної влади. На президентських посадах, кабінет міністрів, Рада національної безпеки і оборони. Можливо було зробити все, що завгодно, але зробили єдине. Вони посилили корупційний режим, вони посилили тиск на людей, вони узурпували владу. І зараз просто на сьогодення, що відбувається? На сьогодення відбувається тотальна узурпація. На сьогодення розгін цього Майдана – це показ людям, що не смикайтесь, бо будуть проломані черепки і будете сидіти у буцюгарнях. Тому робіть те, що вам кажуть, і не смикайтесь. Ідіть, працюйте. Але не в коєму разі не створюєте приватних підприємств та малого бізнесу, бо ми все рівно, у вас усе рейдери, у вас все відберуть. Бо наші хлопці відбивали агрофірми від рейдерів. А нам що розповіли? Нам розповідають, що ми самі, що ми не допомагали цим агрофірмам звільнитися від рейдерських захоплень. А ми самі захоплювали ці підприємства. Але ж покажіть мені, де здобутки. Покажіть мені, що ж ми заробили. На оці драні намети, на землі, з драними матрасами. Чомусь багато людей таку елементарну логіку, вони навіть люди не хочуть думати, чи що. Це ж елементарщина. Дивіться, дві половинки, одна другу, наприклад, звинувачує в шахрайстві, правильно? То подивіться, хто наколюдував, а в кого нічого немає, і там вже повинно стати все зрозуміло. Чомусь люди дуже люблять якісь сенсації незрозумілі і не хочуть думати, наскільки воно відповідає дійсності.
От. Ну, добре. Знаєш, Устава, ти от дуже, дуже розумна людина, і ти дуже багато от моїх тезисів, от, що я би от хотів би сказати, ти вже сказав. Тому повторюватись, ну, просто немає ніякого сенсу. От, в нас з тобою дуже, ну, багато в чому, ну, співпадає бачення того, ну, взагалі, як повинно все відбуватися. Але от немає в мене важелів впливу, щоб оце об'єднати. Та навіть не те, що об'єднати, в мене навіть думки такі не виникали, такої не виникало, що можна об'єднати людей за кордоном, які патріотично налаштовані, щоб врятувати Україну. Бо особисто внутрішніми силами, без підтримки народу, ми цього не зробимо. А вони шукають якогось лідера, якогось чергового Ісуса Христа, якого можна буде на хрест потім прибити гвістками і сказати, от бачиш, ми ж сказали, що нічого не вийде. От так от. Да. Є таке. Тому я знаєш, да. Я бачу дуже в твоїх діях бачу дуже великий позитив для взагалі для людей, які мріють перетворити нашу країну насправді могутню та незалежну. Ти повинен як лакмусовий папірець збирати думки всіх розумних людей. Mm-hmm. От, і запрошувати їх на конгрес і на конгресі виробляти спільну дію, спільну. І взагалі спільне бачення. Оце єдиний момент. І кожна людина ключове свій час знаходить свій шлях. Ключове слово «дія», тому що вони поставили людей вже перед таким вибором. Або сидіть вдома, да, там сумлінно працюйте, ходіть і платіть нам ці податки незрозумілі, да, що більше половини, що ви заробляєте, фактично, ви повинні нам віддати та заплатіть нам ці грабіжницькі тарифи і сидіть там тихенечко, якось там виживайте, да? Або якщо ви хочете, навіть вас щось не задовольняє, то вийдіть там, пройдіться, прапорами помашіть і знову все одно повертайтесь додому і живіть за нашими правилами. Ключове слово тут «дія». Ну, прийшов час діяти. Але діяти не можна, не розбудувавши навіть в мізках людей, організацію. Коли люди зрозуміють головний пріоритет, тоді ці люди відставлять будь-яке взаємонепорозуміння у сторону і займуться головним пріоритетом. Тоді це приведе до результату. Бо у нас немає ніяких результатів, на жаль. А людей загинуло або постраждало вже дуже-дуже багато. Я слухаю вас. Щось ви хотіли сказати? Навісло. Блять, ні, здесь нас знайшли, похоже. Да, глушать, да, трошки. Так, зв'язок поганий, да. Тільки з'явився. Рустаме, я не чув, що ти хвилину там чи півтори казав. Ти вибач, будь ласка. Ну, от, нічого я хочу сказати, я коротенько скажу знову. Я казав про те, що час прийшов діяти. Але для того, щоб діяти, нам треба не кидати їм в очі там жменю піску, а нам треба вже мати каменюку. Щоб ці маленькі піщинки зібралися в цю каменюку, люди повинні зрозуміти головний пріоритет, і люди повинні зрозуміти, як саме можна робити дію. І тоді люди навколо цього об'єднаються. А люди, які взагалі думають, що там, ну, добре, поки що попкорн є ще, да, подивимося, коли вони побачать дію і результати дії, ці люди теж долучаться. Бо люди дуже розочаровані. От і все. І я просто це бачу так, бо не буде результатів, нема що показати, а всі ці балачки, люди вже так втомилися від цього, що, ну, просто у всіх вже імунітет до всіх цих балачок. От згоден. Тому я хочу розповісти взагалі, як я опинився в рухі визволення і взагалі в внутрішньому корпусі батальйону «Донбас». От. Після 2014 року було дуже багато там всякої інформації, всяких фейкометів. От. І після 2014 року я 2 роки Семену Семенченко особисто руки не подавав. І навіть в очі йому не дивився, бо мені це було не цікаво. Бо, ну, я вважав його, ну, людина, яка мене зрадила. От. Але коли почалася блокада торгівлі з окупантами, от, я з себе зняв рожеві окуляри, подивився, що, ну, насправді люди роблять справу.
І насправді вони її майже зробили. І я побачив дії і доєднався до дії. І тому я тут, і взагалі моя присутність, я хочу це сказати особисто тим недовірливим особам, які нікому і нічому не вірять. От. Моя особиста присутність на акції і на підтримки і Семена Семенченка, і Єгора Соболєва, і взагалі на присутність на протестному рухі, руху протидіяльності наших так званих політичних еліт. От. Це контроль над тим, щоб нас в черговий раз нікуди не затягли в інший бік. Тому всіх людей недовірливих, але дієвих, в яких є спільне і в яких є бачення, і які бачать, як можна розбудувати нашу структуру, розбудувати структуру людей, які здатні боротися з цією системою, от, системно, тому що безсистемно систему ми не подолаємо. От. Ми запрошуємо приєднуватись до нас. І ми це не тільки ми сьогодні робимо, це ми робимо з перших днів. Можна відкрити штаб блокади, є на Фейсбуці ця сторінка, можна відкрити рух визволення, і там є наші звернення. Ми кажемо, люди розумні та дієві, приходьте, пропонуйте. Ми не професійні революціонери, ми не професійні військові, але нам приходиться це робити, бо це ніхто, окрім нас, не робить. І робимо це погано чи непогано, але ми це робимо. Ми робимо, як можемо. Якщо ж в когось є більш розумна думка, приходьте, доносьте, будемо робити по-вашому. Якщо ви нас переконаєте, і ми побачимо, що це розумно. От. Але знайшлась така людина, прийшов Рустам Ташбаєв, я не знаю, як тебе там раніше звали, от, і каже, що давайте створювати цей конгрес. І оце сама велика каменюка, яку ми можемо зараз зібрати. Паралельні утворення, я згоден, треба утворювати паралельні штаби. Ми, в принципі, йшли по цьому шляху, але він такий важкий, нема фінансів. У нас навіть на їжу ми вже там 2 чи 3 місяці там одну кашу їмо, там як м'ясо попаде, там шматочок, так це щастя. Я в ТЗ потрапив. Тут я... справа не тільки в фінансуванні, справа в тому, що я людям пояснюю, що вони проти вас грають 2 колодами карт. Вони, тобто, вас змушують знаходитися виключно в легальній площині. Я ж прекрасно знаю, що ніяких гранат ви туди не носили, бо якщо люди, ветерани бойових дій, беруть гранати, то вони їх використовують, а не як апельсини або картоплю накидали там в мішочок і тримають мішочки. Вони використовують їх. От. Я знаю, що ви нічого не робили, і ви тримаєтеся в легальній площині. Але вони в своїй боротьбі проти народного спротиву не дотримуються виключно легальної площини. Бо легальна площина – це було б, якби вони з цим рішенням суду прийшли в наметове містечко і оголосили, що їм треба доглянути. Для цього не треба ніякі космонавські шоломи, для цього не треба ніякі дубинки, кийки, для цього не треба ніякі щити і весь цей еквіп. Достатньо зайти 5 поліцейським, двоє з них можуть бути навіть дівчата, і пройти і всі палатки, всі намети оглянути, як вони це робили до цього вже не раз. Але цього разу вони вирішили з легальної юридичної площини перейти в нелегальну, в злочинну вже, тобто в територію злочину, да? І саме таким чином з вами боротися. Я вже мовчу про тетушки, всі знають про це явище. Я вже мовчу про озброєні тетушки, яким, я вибачаюсь, калашникови роздавали перед Майданом. Я вже мовчу про людей, яких засилають, щоб вони когось там вистежили біля під'їзду, біля будинку і били, як це сталося з цим свободовцям, били до смерті людину, забили цими арматурами і все це завгодно. Це все, вони використовують ці методи. І при цьому вам кажуть, ви повинні все робити лише згідно там всіх цих законів і приписань. І це вони 2 колодами грають. Якщо в них козирний туз вийшов, то вони такий же козирний туз візьмуть з 2 колоди. А ви граєте лише однією колодою, да, легально. І тому ви ніколи цю ігру не виграєте. Це те, що я кажу. Тому треба щось робити. І без діаспори, я вважаю, цього зробити не можна. І я вважаю, що
діаспора відповідальність несе деяку за своїх співвітчизників. Спам'ятайте про своїх однокласників, спам'ятайте про своїх родичів, яким ви пересилаєте гроші, про яких ви піклуєтеся. Діаспора є невідривною, будь-яка діаспора є невідривною від своєї історичної батьківщини. І тому діаспора відгукнулась на заклик до війни, діаспора відгукнулась і дуже великі кошти передала для того, щоб допомогти Збройним силам України та добровольчим батальйонам, але прийшов час тепер вже з'ясувати, хто є самим небезпечним ворогом на цей момент, і самим небезпечним ворогом і союзником Путіна зараз є українська цинічна, брехлива корупція. Це є головний зараз союзник Путіна. Тому, проти цього ворога нам треба сфокусуватися, проти цього ворога нам треба провести справжню мобілізацію людських та матеріальних ресурсів, і нам треба цього ворога перемогти. Для початку те, що я пропоную, це повернути людей, в яких є владні повноваження від народу України, бо це народ України їм дозволив мати більше влади, ніж у пересічного громадянина. Для початку цих людей треба повернути в легальну юридичну площину. Вони повинні боятися вийти з цієї площини. Боятися. Якщо це треба робити силовими методами, значить це треба робити силовими методами. Але ми не повинні бути якоюсь там самозваною бандою народних месників, да, або якоюсь там терористичною організацією, або ще чомусь. Для цього існує Конгрес. Конгрес повинен зібратися. Конгрес повинен розглянути такі справи, як у вас, наприклад, як з вами боролася ця влада, да, і все таке інше. І тоді лише Конгрес, лише колегіальне представництво українського народу, згідно статті 5 Конституції, де народ робить владні повноваження, виконує також прямим засобом, тоді Конгрес приймає рішення про організацію цього спротиву, про організацію паралельних державних структур, про легітимізацію всього всієї цієї боротьби. Тому що на цей момент легально ви можете лише помахати прапорами, вони там стоять в Верховній Раді, пальцями вас тикають, сміються з вас, знущаються, да? В них тепло, в них затишно, в них якогось чорта прапор Ізраїлю там, в них там 50-ти якісь ходять релігійні групи незрозумілі, дають їм кошерні булочки якісь там роздають, і вони там в теплі, в них там все нормально, в них є що поїсти, подивіться на їх обличчя, подивіться на їх животи, а люди на 26 градусів морозі повинні там сидіти і очікувати, що хтось до них прислухається. Ви розумієте, про що я кажу? Тому я вважаю, що так, саме Конгрес, саме силові структури, і треба діяти. Якщо їх злочинна корупційна влада з Москви або навіть Києва оголосить, що якимись нелегальними чи ще чогось, то вибачте, якщо ви є злочинцями, то ваша тоді думка, вона не має ніякого значення. У вас немає, ви репутацію чесної людини, яка може зробити заяву, до котрої міжнародне суспільство повинно прислухатися, ви цю репутацію втратили. Ви є злочинцями, ви є брехунами, тому все, що ви скажете, не має ніякого значення. І саме цим методом я вірю, що ми можемо повернути їх в легальну площину і змусити боятися робити ті вчинки, які вони роблять не тільки до пересічних громадян, не тільки до тих, кого вони там називають бомжами. Вони насамперед роблять таку неповагу ветеранам бойових дій, людям, які захищали цю країну, люди, яких болить серце за цю країну. Цим вони знищують український дух свободи. Цим вони знищують. Вони не просто, люди повинні зрозуміти, вони не просто роблять якісь злочини чи якусь кривду там до якихось окремих людей. Вони цим невілюють наші цінності моральні. Вони цим показують, ось що може бути захисником України, ось що може бути з героєм війни, ось що може бути з волонтером, або там з якимось дитячим письменником, або якимось інтелігентом, або ще кимось. Ось що може бути. Ви ніхто, ви ніхто. Ми рулимо цією державою, ми рулимо вашим життям. Це хибно, це неправильно, і ми, як порядні люди, повинні зібратися разом, забути
про наші негаразди. Рустам, я не знаю, чуєте ви мене чи ні, я вас майже не чую. Тому я хочу... Пускає з інтернетом ракети в космос, супутники, а ми, блін, в нас інтернету нема навіть поспілкуватися через Facebook. От таке в нас державотворення, от такі в нас можновладці, і вони нам розповідають, що в нас економіка розвивається, що в нас все йде на краще. Шкода. Бесіда поламана. Ну, ми вас чуємо, ми вас чуємо. Ви зараз підключені. Знову, бачите, ну все, це дуже-дуже поганий зв'язок, на жаль. Ну, а добре, ви? Добре, я хочу вам подякувати. Немає за цей інтернету. Ефір. Я вибачаю, що... Що кажете? Немає інтернету. Не чую. Не бачу. Не чуєте, так? Да? Ну, на жаль, ви перериваєтесь кожні 5 секунд. Навіть не знаю, що сказати. Ну, хотів би подякувати людині, подякувати нашому ветерану бойових дій, мужній людині, яка має мужність називати речі своїми іменами. Прошу підтримати. Це наш... Бачите, як виглядають, да? Кровожерливі хулігани, які нападають на поліцію ні з того, ні з цього, ще зі зброєю в руках. Ви вже знаєте, да, всю цю історію. От. На жаль, і я хочу подякувати. Бачите, вже вибило навіть пана Олександра. Я хочу подякувати пану Олександру, позивний Брес, за його вчинки, за його вклад, бо ті танки, які вони зупинили, значить, ці танки кудись не доїхали і не завдали шкоду нашим хлопцям, нашому суспільству, нашому генофонду. Розумієте? І це треба розуміти, і для цього треба ставитися з повагою і відповідним відношенням. І люди, які показушно нагороджують пістолетами, а потім також показушно ці пістолети начебто забирають за що? За погану поведінку, отися поведінку. Ці люди не мають ніякого права. Пан Аваков, коли ви знищите перший, ну, особисто, перший російський або сепарський танк, тоді я тільки почну прислухатися до вашої думки щодо пана Бреста, якщо вам не зрозуміло. Ви, жирна радянська свинюка, не маєте права на цю людину або таких, як він, щось казати і дозволяти Беркут там, про які ви нам сказали, що їх вже не існує, що вони вже всі розформовані і все таке інше, дозволяти Беркутам зараз мститися за Майдан. Бо Беркута зараз роблять помсту за Майдан, вони цього не скривають, вони кажуть, ми будемо вас бити, ми будемо вас вбивати, ви що думали, що ваша візьме? Ні, наша візьме і все таке інше. Це все люди чують, це все є в нас багато цьому доказів. І кришою для цих Беркутів сьогодні є ви, пан Аваков. Я вас особисто попереджую, що як і пан Захарченко, ваш попередник, був злочинцем, так і ви вже перейшли в площину злочинця. Нам лише залишилося скликати конгрес та заслухати всіх потерпілих та зробити вже офіційні висновки, а не суб'єктивні висновки Рустама Ташбаєва, котро за вашим наказом Шевченківський райвідділок вкрав з Майдану, силомець тримав за адресою Прорізна 12, поки не приїхав мінібус з 5 титушками вашими і не повіз мене бити, катувати, да, і вбивати. І ви були частиною цього злочину, якщо ви не розумієте. От. І за всі свої злочини ви будете відповідати, тому що знайшовся такий Рустам Ташбаєв, знайшовся такий Олександр, знайшовся Катана, знайшовся ще хтось. Всі познаходилися, кого, над ким ви знущалися. І всі ці люди зберуться разом, і вам буде дуже тісно, і вам буде дуже погано. І ні в яку Італію, нікуди ви не, куди б ви не бігли, ми вас знайдемо де завгодно по всьому світові. От вам тільки, може, в Москві буде якийсь там шанс. Але, знаєте, Жилін теж думав, що в нього є шанс
на території Ленінградської області Росії. Ну, цей шанс теж розумні люди в нього забрали. Тому, будь ласка, робимо висновки і йдемо всі разом для того, щоб відновити справедливість. Ми повинні почати процес справедливості. Ми повинні встановити невідворотність покарання на території України, яка, ну, цієї невідворотності там дуже давно вже нема. І тому відсутність покарання, вона приводить до таких цинічних моментів, і вона закінчується тим, що у вас пусто в карманах, в кишенях, у вас в гаманці нічого немає, у вас, знаєте, ви починаєте виживати, і потім думаєте, чому так сталося. Ні, це сталося насамперед тому, що не було невідворотності покарання. І це ми повинні зробити. YouTube-канал є, запису усіх зустрічей там немає, їх треба залівати. В Італії багато українців, я знаю, у нас там формується зараз наша організація, закордонні частини Української повстанської армії. Будемо робити конгрес, будемо приймати рішення і будемо карати справжніх злочинців, вбивць та садистів. І ми почнемо з тих, хто розстрілював Беркут. З тих, хто розстрілював Майдан, тобто з Беркута. Ми почнемо з Беркута. І те, що вони зараз повдягали інші шеврони, те, що вони зараз за високими мурами знову в своїй базі ховаються там, це все їм не допоможе. Ми будемо карати вбивць, садистів, справжніх злочинців, як бішених собак. Ми будемо їх жорстоко карати, як це робиться в будь-якому правовому суспільстві. І якщо державні установи України саботують цей процес, і якщо державним установам України 4 роки замало для того, щоб когось покарати, значить український народ має право, згідно статті 5 Конституції, робити народовладдя прямими діями, прямим методом. І цей перший національний український конгрес, це буде лише початок цього шляху, це буде перший крок на нашому шляху в 1000 кроків, але ми цей шлях пройдемо, і ми нашим дітям зовсім іншу Україну залишимо після нас. Не таку, як залишили нам. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.